Назад. Якраз на Абнера. На тайм номер один в боротьбі за м'яч, за центр пу. Так йому дебютувати і не вдалося. Скажімо так, до дебюту. І одразу до не відпускають. Тут як завгодно можете це називати. Поля. Мова не йде про небезпеку. Своїх володінь. Клаудіо Браво. Може щось і вдасться. Якось так біг на цей м'яч Гонсалес. Інженером фахово, скажімо так, завершував університет. Подарунок Осасуні. Так от, кубковий матч чемпіонату Чилі. Пелегрі. 5 виграних дуелей з 10. Йти з футболу і шукати себе в тренерстві. Єдине, що тим 4 ключові передачі. Трек хвилю Різа. Перехоплення за